авторські малюнки, постапокаліптичний відеоарт та аудіовистави. Все це – виставка «Бункерні малюнки». Один з її відвідувачів – пан Дмитро. Чоловік ділиться на подібних івентах вперше. Мрачновато немножко. Ну, тематика така інтересна взагалі. Ну, от. Стихи, рисунки такі, і красочні є, і такі, ну, як би, поки інтересно, я поки втягую, скажімо так, в це. Насолодитися атмосферою прийшла і Зайнеп. Ділиться. Найбільше її вразила картина з назвою «Усмішка». Є декілька, насправді, кольорів усмішки, де вона може мати і не тільки добрий відтінок. І мені подобається, що тут також є не тільки світло. Тобто це нам допомагає завжди пам'ятати, що навіть якщо є темрява, буде день. І завдяки цієї темряви ми будемо більше цінувати світло. Автор виставки – актор Тарас Шевченко. Розповідає, на початку Великої війни театри не працювали. Тож, аби не сидіти без діла, вони разом із другом організували проєкт «Бункерне радіо». Пізніше народилася ідея створення бункерних малюнків. І коли ми почали це записувати, я зрозумів, що до аудіоісторії потрібен якийсь відеоряд. І почав малювати малюнки, ілюстрації, точніше, до всіх цих наших історій, які ми записували. Для цього пан Тарас ділиться, обрав моторошний стиль. Це якась наша і моя реакція на сьогодення, на те, що з нами сьогодні відбувається, і взагалі на те, що відбувається останнім часом з людством. Ця тема апокаліпсису і постапокаліпсису, вона ж, як то кажуть, вітає в воздухі вже досить давно, ще з часів ковіду і, мабуть, ще до цього. Виставка «Бункерні малюнки» проходить у будинку архітекторів. Директорка закладу Яна Куницька розповідає, з автором знайома вже давно. І коли побачила його малюнки, вирішила, треба зробити показ. І перше враження, тут же дуже різні історії, і перше враження, хтось каже, боже, як мрачно. А потім вони занурюються у ці історії і починають їх роздивлятися саме як комікс, саме як історію, і кажуть, вау. Це круто. Виставка «Бункерні малюнки» триватиме до середини липня. Вхід за донат на Дніпровське ППО. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Владислав Васильченко, Open News, телеканал «Відкритий».